роль громадських організацій у протидії російській агресії. Саме такою стала тема розширеного засідання громадської ради при Закарпатській ОВА. Сьогодні громадські організації активно працюють задля перемоги України. Для України в майбутньому, і саме один із тих пазлів цієї загальної картини – це якраз підтримка, взаємодія і підтримка держави безпосередньо і громадських організацій, благодійних фондів, волонтерських. У них вводяться на законодавчому рівні ось ці нормативні документи, які не просто підтримують, а стимулюють громадянське суспільство до благодійницької діяльності. Багато з них сьогодні змінили свій вектор роботи. Це або підтримка Збройних сил, або якась допомога внутрішньопереміщеним особам, можливо, організації, які займалися до того питаннями екології, навчанням дітей чи спортивними заходами, зараз трошки переорієнтували свою діяльність. Члени ради обговорили підтримку державою громадських організацій. Адже за час повномасштабної війни на теренах Закарпаття влада різних рівнів підтримувала громадські організації. Громадські організації мають бути окремими, самостійними, тоді вони будуть суб'єктними. Але зрозуміло, що між громадськими організаціями і владою, чи то регіональною, чи державною, місцевою владою, має бути оця співпраця, вона може бути в різних формах. Інколи влада, наприклад, передає якісь кошти громадським організаціям через систему грантів, певних конкурсів, а ті виконують якусь соціально важливу функцію, яку вже не робить влада. Так? Тобто, по суті, влада якби наймає їх на аутсорс, якщо так говорити модними словами. Обговорили і спектр життєдіяльності цих організацій, взаємодію з благодійними фондами, підтримку осіб вразливих груп населення. Під час війни вже потрібно думати, як ми будемо розвиватися після закінчення війни, після нашої перемоги. Тому що дуже великі виклики постануть перед українцями, перед українською державою, тому що економіку нищать, міграційні процеси величезні, промислові підприємці просто руйнують. Нам потрібно буде навчитися жити в нових реаліях. Звернули увагу і на психологічне відновлення військовослужбовців після закінчення війни. Зокрема, що стосується пошуку для них психологічних програм та пошуку працевлаштування. Влада і громадянське суспільство, якщо вони будуть максимально єдині, ми зможемо подолати от весь цей негатив і от ту всю, от, подумати, страшну біду, яку переживає Україна. Станом на цей рік 93 інституції громадського суспільства наявно в Україні. І всі вони активно працюють задля наближення перемоги.